Ухвалений закон про амністію прокоментував перший президент України Леонід Кравчук. Раніше він заявив, що разом із другим президентом Леонідом Кучмою готовий стати гарантом у переговорах більшості та опозиції. Я гадаю, що в цьому законі враховані всі моменти. Мені гадається, що компромісу досягнуто. Політичний свідок з великим політичним і життєвим досвідом дивлюсь в очі всім і кажу так, як є. Ніякого диктату не було ні від кого. Всі виставляли на обговорення пропозиції після обговорень, вносили їх в текст. Це було при мені. Тобто, я не знаю, як там йшло голосування, але з усього видно, кожен голосував як хотів. Тобто, якщо говорити про якість закону. То він був підготовлений з урахуванням пропозицій і опозиції, і влади і проголосований у відповідності до регламенту. Тобто, з, цього, з цієї точки зору, жодних зауважень до закону бути не може.